Вони без неба, мов риба без води. Аби була змога, вони парили б над землею безвилазно. Свій професійний день відзначають парашутисти. В Україні це свято неофіційне, але його зустрічають так затяті спортсмени і новачки. Всі, хто колись вперше зробив крок з літака і більше зупинитись не зміг. Скайдайвери вже майже півтора року на небо дивляться із землі. І про політ, мов птаха, можуть тільки мріяти, бо їхні крила обламала війна. Наша Ольга Величко зустрілась з тими, хто марить польотами. Вони закохані в небо і не можуть без нього ні секунди. 26 липня своє професійне свято відзначають професіонали та новачки парашутного спорту. Добрий день. Добрий день. Добрий. Їх п'ятеро і їх всіх об'єднує пристрасть до неба. 1843 прыжка. 82. Первый раз прыгать – это незабываемо. Пані Ірина показує аеродром, де втілилась не одна мрія. Здесь ми готовим спортсменів-парашутистів. Вони прыгають на спортивній техніці, типу крило. І починаючі ребята, які хочуть завершити в своїй житті прыжок з парашутом, вони прыгають на десантних парашутах. Жінка в парашутному спорті не один десяток років. Перший мій прыжок був завершен в технікумі. Я училася, так, як перворазник. Ми прыгали на парашутах D1-8. И это был май 78 года. 29 мая я совершила свой первый прыжок в жизни. Высота была 900 метров, парашюты открывались принудительно. Вот. Это было очень здорово. І відтоді, каже, небо вже не відпускає. Коли у вас тут був останній мирний, так би мовити, виліт? Останній мирний день у нас був 31 октября. Це було закриття сезону, був останній прыжковий день в 2021 году. Вот. Мы совершили прыжки, и спортсмены, и первоначального обучения, вот люди. И это был последний прыжковый день. Душа болит, просится в небо. Пташку, яка і втілювала у мирні часи їх польоти, показує пан Ігор. Це наша робоча лошадка Ан-2. Ми цей самоліт дуже любимо, уважаємо. Нормальний чоловік із працюючого самоліту не вийде. Тобто, ну, добровольно. Це для перворазників – це подвиг. Чоловік – приватний підприємець. І хоч зараз не політаєш, проте кожну вільну хвилину, каже, все одно проводить на аеродромі. Рекомендую кожному чоловіку спробувати ці відчуття на землі, ти такого не знайдеш. Во-первых, не спиш полночі. Потому что ты уже все, ты уже прыгаешь. У тебя ты уснуть не можешь, у тебя глаза дергаются, ты уже у обреза, у двери стоишь. У тебя уже все, весь мир под ногами. Ну и потом, ну, не выспался, но все равно рано утром встал, надо пораньше приехать. Все, у нас, мы здесь себя чувствуем как дома. А в небе так то вообще. Парашютный спорт, розповідає, має и свои ритуалы. Когда набираем высоту, я до сих пор ни с кем не разговариваю. От тільки набрали 600-700 метрів, тоді я розслабляюсь. Тому що я розумію, що в випадку чого, ну, у мене висоти немножко вистачає. Хоча б для того, щоб живим повернутися на землю. Не можна говорити, ну, от там, це останній прыжок. Тобто, ну, у нас це останній, але це вже останній. Говорять, крайній. Тобто, крайній виліт, крайній прыжок. Скайдайвери стали однією міцною родиною. До неї беруть і новачків. Сім'я цим займається, у отця багато прыжків. І я дуже мечтала, але не могла рішитися. А в 19-му году рішилась, наконец-то. Євгенія за фахом ветеринарка. Каже, після того, як колись стрибнула, тепер навіть думає покинути професію заради незабутніх емоцій. І коли ти вже виходиш з самоліта, моментально все забувається. Ти смотриш, як красиво вокруг. А, ну, звісно, і треба не забувати. Думаю, за приземлення. За майже півтора роки війни їхня жага знову політати зростає з кожним днем. Парашутисти вірять, перемога буде вже скоро, бо на них зачекалось небо. Якщо становиться вопрос, їхати на море або їхати на аеродром, ну тут все очевидно. Їхати на аеродром. Ірино, які плани після нашої перемоги? Після перемоги, звісно, всі на аеродром будемо прыгати, готувати, допомагати людям завершати перші прыжки своєї житті і дійти до своєї мечти. У деяких це мечта – завершити прыжок з парашутом. Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».